Не відчував, що ну когось десь там ущемили в правах, і ця однаковість, ця паритетність нам потрібна для досить таки простої цілі. Нам потрібно, щоб в паритетних умовах виграли найсильніші. Хто є найсильнішим, той виграє в цій системі. І ми закриємо дискусії і одвічні ці розмови. А хто є кращим? Чи то кращі ПТНЗ, чи то кращі коледжі? І так далі, і так далі. Тому що це, як на мене, нездорова розмова. Вже часто можна почути від одних нагнітання ситуації, від інших нагнітання ситуації. Як на мене, арбітром просто буде реальність. Для цього треба поставити всім однакові умови, і ця реальність всіх розставить на свої місця. Ми працюємо тут на два профільних заступників, я і Петро Коржевський. Невдовзі ми будемо виставляти на громадське обговорення і буде дискусія на парламентському майданчику цього законопроекту. От. І що нам треба зрозуміти, колеги, я дуже прошу. Дуже прошу нас не повертати в дискусію, яка тривала протягом 18-19 років. Вона була нездоровою. Абсолютно нездоровою, на мою думку. Ми беремо на себе зобов'язання забезпечити єдність системи через однаковість умов для всіх.